Вересень пригрів сонцем, поморозив вітром і полив дощами. А початок жовтня ще й снігом Тернопільщину притрусив. Температура в перші дні місяця не тішила, а ночі принесли ще й заморозки. Місцями до 5 градусів. Закінчення вересня, початок холодного жовтня не був таким типовим для нашого регіону, хоча аномальних процесів ми також не вбачаємо, оскільки такі температурні показники з мокрим снігом, з нічними заморозками спостерігався на території Тернопільської області. Скажімо, до прикладу, це був 2003 рік, коли жовтень все ж таки був подібний до цьогорічного холодного, початок жовтня. Типовішою для жовтня є суха та тепла погода, кажуть у Тернопільському обласному гідрометеоцентрі. Про це він нагадає у наступні дні. Метеорологи кажуть, до нас іде бабине літо. Ще на 8 жовтня вночі очікуються місцями заморозки до 2 градусів, мінус 2. Денні температури будуть в межах від 12 до 17 градусів тепла. З подальшими днями в нас заморозки поступово припинятимуться, тобто нічні температури коливатимуться в межах від 1 до 6 тепла, від 2 до 7, а в подальшому і 5-10 градусів тепла. Денні температури становитимуть 15-20, 13-18 градусів тепла. Така погода збережеться майже до кінця тижня. Далі синоптики прогнозувати поки не беруться. Радять насолоджуватись тим, що маємо, і не чекати зими вже відтепер. Про зиму на сьогоднішній день говорити ще рано.